чесно, ми подумали, що потрібно запропонувати зробити таку акцію, тобто повідомити людям, який дійсно повинен бути чесний кандидат. Тому ми зробили ніби таке як голосування, де в нас стоять фліпчарти, де кожна людина може зробити як своє бачення, дописати бачення свого ідеального кандидата. Оскільки ми бачимо, що в рамках руху чесно, моніторинг цих кандидатів, які зараз у нас балотуються до Верховної Ради, дуже там така погана якась статистика відображається. Тому шляхом опитування, і може би ми вже до своїх критерій якісь зробили би доповнення з тих пропозицій, які дають самі громадяни України, наші виборці. Просте голосування. Тиснемо кнопочку і бачимо, як Франківськ проголосував, якби вибори були найближчої неділі. Ви б свій голос за скільки би продали, якщо б, скажімо, крайна така біда? Або я повідносив до тих людей, які продають? Ну там 200-300 гривень відсотку. Я продавати ще не збираю. Чому? Це хороша людина. От який відсоток людей вашого покоління, ваших серед ваших друзів, от так само думає, тобто не збирається йти навіть на вибори? Ну, небагато всі будуть, я думаю. Тобто він більше як виняток, так? А я ще з ним поговорю, як прийде. Опа! Чому? Отак як ти пройшов бункери сиділи, отак як... Я не пам'ятаю, що сидів у бункері. Якщо гарно дідусь Горгана сказав, щоб вони нам не простять і тому подібне. Так, я підтримую цього дідуся. Я... Це є мій вибір. Це є мій вибір. Чи ви будете тут жити, чи будете тікати з цієї держави? Ідемо, будь ласка, я дуже вас прошу. Я щиро говорю, проголосуйте за кого хочете. Папа, Олександр, ти його знаєш? Хто такий? Це людина не слова, це людина діла. Оголосуйте за одного. Скільки за сейчас? Зрозуміло. Хоч трошки буде українського в парламенті, якщо він пройде. А це все, що є, за ними всі стоять, знаєте, хто стоїть за ними. Зараз даю вільний мікрофон всім бажаючим. Розкажіть, будь ласка, чому ви всі голосуєте за таких патріотів, а то все розікрали? І з криком «Слава Україні» розікрали, і в вишиванках розікрали. А хіба не так, Ярослава Івановна? Так, крали всі, може, а може не всі. Крали ті, що совісті не мають. Він прямо сказав, що я буду брати за молоде покоління і не одно, скільки моє, і це видно по тому, у нього 10 тисяч. Скільки раз вам казав? Почую кожного. Там одна буква справа. Ви знаєте, а от в нас... Я перший, не те, що він казав. А от я працювала конкретно. Я думаю, якщо він буде народним депутатом, він підійме. Браво! Хто є противник того, що він не вірить? Так, я противник того, тому що він є залежний. Він залежний від влади, і він буде завжди йти, що йому влада скаже. Це... Минулого разу гречку дехто. Люди за це продавалися. Я вип'ю чаю з сухарем, але ніколи в житті не продався. Я просто хочу нагадати всім, що це є вибори до Верховної Ради. Верховна Рада – це є орган законодавчої влади. Тобто, саме в Верховній Раді будуть створюватися закони. І туди повинні йти люди, які розуміють, що таке закон, як він працює, як його створити і як потім добитись того, щоб він виконувався. Дивіться, Олександр Кугук – один голос, Олександр Шевченко – 10, Володимир Чорновус – 17, Анушкевич – 1, ви можете дати мульт, і Максим Шлідер – 35. Бачите, 35. Отже, нагадуємо, всім дам слово, я зараз тепер черга Володимира. Може хтось ще натисне? Європейський мер, європейські дороги. Ви що забули? Там в нього гарна зачіска. Вишиванці, він пише, продовжує на бюджет. Прошу дуже. Дякую за ваше милосердя. Дякую за милосердя. Нагадуємо, що чинний мер, який зараз є передвиборчий відпустці від партії Українська Народна Партія Костенка, одна з найстаріших партій в Україні, має 2 голоси. Як вас звати? А чомусь прихильники Анушкевичуса, вони так само і голосували, знаєте, на виборах. От вони, я подивився, Янушкевич набрав 24 тисячі голосів, а серед моїх знайомих нікого немає, хто за нього голосував. Добавив всім пенсіонерам по 10 гривень. Це було тоді. Юлька по 30 додала, Янукович по 50. Ні, то він давав до виборів. Ви не вірите в те, що можна виборами змінити владу?
ніколи не вірив і не вірю. Ви голосуєте взагалі, хоч не вибори? Влада, верніше держава, яка здобута безкровно і незалежність, це мінус ноль, мінус ноль. Я би хотів сказати взагалі про попереднє, що тут говорить про війну багато. Ну, я можу сказати, що вбивати хоча б одну людину заради ідеї і заради комфортного життя, бо по суті ми зараз і вибираємо комфортне життя для себе, ідею. Хоча б одну людину вбити, це є безумство. Є, все, пішли, пішли. Давай, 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 бігом, бігом. Я понял. Хто ще не голосував? Свобода. Підтримайте своїх. Та люди добре, не спішіть, не валіть, то все нормально, всім стане. Всім стане, акумулятор на 7 годин. Є. Добре, ну, вам можна, для вас можна, будь ласка. Для вас можна. О, яй. Три голоси за Анушкевичуса. Три голоси за Анушкевичуса. До речі, один є свідомий. Ви усвідомо голосували чи помилилися? Усвідомо. Ви працюєте в міськвиконкомі? Ми самі не знаємо, що хочемо. На цьому оптимістичному слові нагадуємо, що громадський рух чесно здійснював вуличне опитування, і ми формували майбутнього кандидата.